Карнавалу не буде. Хмельницька облдержадміністрація звернулася із пропозицією до уряду України стосовно так званого новорічно-різдвяного локдауну. Чиновники пропонують з 25 грудня по 7 січня впровадити на Хмельниччині самоізоляцію. Це означає, ані новорічних гулянь, ані традиційних ярмарків не буде. Тому ми вирішили прийти до головної ялинки Хмельницького, аби поцікавитися в містян, чи готові вони святкувати сумний Новий рік. Я так вважаю, що з дотриманням санітарних норм мали би бути свят на вулиці. Це десь 1,5-2 метри відстань, якщо багато людей в масочці, ну то й хай би людям було легше на душі. Зараз і так багато обмежень, багато людей залишить без зарплати, без роботи. Ну, хай би десь трішки пішли на вулиці. У нас різдвяний настрій, ми хочемо святкувати. Ми вже співаємо новорічні пісні, вже прикрашаємо свої класи, аудиторії, приносимо дощик, гірлянди. Погано ставимося до того, що відмінять. Надіюсь, такого не буде. Я Новий рік не святкую, то я вам нічого такого не можу сказати. Якось не буде настрою такого, типу, святкового. Не буде також настрою. Якось. Не буде чистого свято якогось. Негативно. Хочеться якогось свята, настрою новорічного. А от що додавало вам настрою? Ялинка, ці виступи, як діти виступали. Ну, Новий рік ми і так всі проводимо в більшості вдома, з родиною. То я гадаю, що просто якщо ми будемо дотримуватися засобів гігієни, там тримати санітайзери та в масках будемо, то я гадаю, що його можна провести нормально. Ну, грустно, а розстроїлась. Не куплю гірлянди тепер. А що? Сережки були з літучими мишками. І все. То і 21-й не почнеться нормально, тому що гірлянди нет. І сережок теж не буде з літучими мишками. Ну, я б не сказала, що це смутило. Звісно, хотілося б, щоб були якісь прикраси, якось ми збиралися, та ж ярмарка, щоб ми на ній знаходились, щось купляли, це весело. Ну, з другої сторони, от головне, щоб не було такого карантину, як це от було весною, що по вулицях в центрі не можна було ходити. Так то хотілося відпразнувати якось з друзями. Але це не страшно, я, в принципі, особисто від себе скажу, що я буду рада провести час, більше часу з сім'єю. Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.